Заради інтересу я час від часу заглядаю на російські фондові ринки, так подивитися на цифри, і дивлюся, як російський рубль постійно росте стосовно американського долара. Сьогодні зранку він вже був досягнув 98 рублів за долар, зараз трошечки упав, 97,65, але цифра 100 рублів за 1 долар, кругла гарна цифра, вона все ближче і ближче. Що це означає для російської економіки, яка вступала в повномасштабне вторгнення в районі 60-65 рублів за долар? От будемо розпитувати Наталю Шаповал, віце-президентку з економіко-політичних досліджень Київської школи економіки. Пані Наталю, вітаю. Доброго ранку. Пані Наталю, наскільки критично для Росії те, що долар, точніше рубль, так падає по відношенню до долара? Поки що це не критично для них, але тенденція важлива, тому що вона говорить про дві речі. Перше, що їхня економіка слабшає. А друга, це може говорити дійсно про те, що вони спеціально роблять таку політику, щоб в них було якби більше рублів в економіці, що для них краще для торгівлі загалом і для того, щоб фінансувати бюджет. Бо, як ми пам'ятаємо, в принципі, там з початку року їхній дефіцит бюджету досить великий, нафтові доходи постійно падають, і, в принципі, вони нижчі, ніж були минулого року набагато. І тому всі ці фактори і те, що менші надходження від нафти і газу, їхнього самого важливого товару, в принципі, і те, що у них потреби в економіці великі, їх стимулює і фундаментальні такі економічні принципи рухати їхній курс таким чином. Але і також їх мотивує це робити. Тут чи важко правильно, сказати, я хочу уточнити, чи правильно я розумію, що це контрольований процес, на вашу думку? Те, що вони зараз так опускають рубль? Тут ніхто точно не скаже, але я думаю, що так. Тому що з того, як моменту, як почалася війна, то російський центральний банк, він, в принципі, перевів економіку на такі рейки повністю контрольовані, тому такого, як економічний якийсь курс, економічний процес, там дуже такі маленькі симптоми, і переважно вони все контролюють у себе в економіці. І я думаю, що тут більше все-таки фактор в тому, що вони хочуть мати якісь бонуси для торгівлі і для фінансування економіки зараз. Економіка, хоча й виглядає на точну науку, має все-таки справу з цифрами, з якимись точними даними, все одно дуже прямо пов'язана з людською поведінкою, яка точною наукою не є. Ну, відповідно, там і Нобелівські премії з економіки так звані дуже часто вручають за поведінкову економіку, бо від того, як люди поводяться, залежить, як економіка реагує. І тут якраз дуже важливий психологічний момент. Цифра 100 за рубль – це виглядає психологічним тиском, коли може початися паніка на ринку. Є якісь взаємозв'язки між цими круглими цифрами, бо ніби поки 96-98 це ще так, але після 100 це може скотитися в неконтрольовану ситуацію. Я пам'ятаю з власної історії, що Росія двічі вже за після 91-го року, саме у серпні, потрапляла у кризи економічні. Там перша 98-го року була, і потім була, здається, 2007-го чи 2008-го року. Тобто, і це був якраз серпень. Отож, як впливає оцей психологічний момент? Є якісь дослідження? Цей психологічний момент впливав, коли почалася війна, але після цього він перестав діяти, в тому числі за рахунок заходів і уряду, і Центрального банку. Зараз ми на нього не дуже сподіваємося, але якщо ці фактори будуть накладатися, і те, що економіка слабше по таким загально зрозумілим для росіян принципам, і те, що постійно збільшується кількість росіян, які померли на незрозумілі, безцільні якісь війні в Україні, то ці фактори можуть накладатися. Да, якщо згадувати ще раніші частини Афганістану, то ось цей фактор померших солдат, які прибували додому, він грав дуже велику роль. І, можливо, зараз такі шанси є. Але суто економічно поки що обвал їхніх нафтових і газових доходів від експорту недостатній для того, щоб для їхньої економіки був дуже великий стрес. Він може стати достатнім до кінця цього року, якщо зараз відбудеться дуже важлива подія перегляду цінової стелі на нафту.
тоді є шанси, що ще ось ці 3 місяці до кінця року вони зможуть втратити досить багато грошей за рахунок цього, але поки що, на жаль, не видно такої системної проблеми. Так, підтримую. На жаль, будемо виглядати і докладати зусиль, щоб її створити. Дякую, пані Наталю, за роз'яснення. Наталя Шаповал, віце-президентка з економіко-політичних досліджень Київської школи економіки, була гостею ефіру.